Більше 120 соток, а на ній як звичні для Закарпаття, так і екзотичні плодові рослини. Ділянка пані Наталі знаходиться на схилі Чорної гори. Це місце, каже жінка, наче створене для ведення садівництва. Природа про це попіклувалась. Помірний клімат та вдосталь сонця – саме те, що потрібно для гарного врожаю. Тут мікроклімат, тут немає таких великих морозів. От якщо внизу там на низині 25, у мене буде 18-19 всього, або там 20, у мене 15. Зі збутом продукції ніколи проблем не виникало, каже господиня. Люди знають, усі плоди з цієї ділянки неймовірно смачні та, головне, екологічно чисті. Лише сортів винограду тут 150. Пані Наталя може розпізнати усі на смак, пригощає найсолодшим. Називається Goldfinger, по-англійськи gold – золотий, finger – палець, золотий палець. Да, він дійсно як палець золотий, але він ще не дозрілий. Цей виноград японський, з селекції японської, занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. Ну він дійсно солодкий, він такий солодкий, що аж гіркий. Но саме головне в ньому не солодощ, а карамельний вкус. От я візьму самий-самий дозрілий і дам вам попробувати. І скажіть, є карамельний вкус там чи немає смак? Точно. Як перепалений цукор. Щоб врожай був гарний, за рослинами потрібен догляд. Цим жінка займається з ранку до вечора. І захистити від комах, і підв'язати, і обрізати при потребі. Ну, тут вичищено, видите, ані один невкушений, не гниє, чистенький, файний. І коли прийде той час, коли мені його треба буде, я його зріжу, файний, все. Вони більше кілограма, декотрі по 2 кілограми, і підв'язую, бо інакше вони тут переламлюються і не дістають харчування. Окрім винограду, ростуть у цьому саду і справжні екзоти. Ківі, інжир, гранат – мабуть, найбільш незвична та рідкісна рослина тут – азіміна трилоба. Азіміна – це канадське дерево, воно інакше називається банан небраски або пав-пав. Воно неприхотливе, але дуже цікаве. У мене є 2 сіянці, і це прищеплено, яке я привезла. Перший рік воно дало урожай, от один плодик. Саме дерево я пробувала, я їла. Ну, дуже вкусні, вони коли дозрівають, такої великі стають на цілу долоню, потім знімаєте вершок і ложечкою як морожено їсте. Дуже вкусніші. Незвична ця тропічна рослина тим, що її квіти мають запах гнилого м'яса. А запилюють їх зовсім не бджоли, а зелені мухи. Не надто вродили цьогоріч інжир та гранати. Єдиний гранат, який дав урожай після цієї страшної зими, єдиної. Він цвів, але умови були не дуже благоприятні для нього. І весна холодна, і дощі. І спробуйте, знімайте пробу. Ну, а ці вже маленькі, ці будуть десь через місяць на початку вересня. У своєму фруктовому саду жінка почуває себе затишно та комфортно, хоч благами цивілізації і користується по мінімуму. Пані Наталя каже, єднання з природою надає сил та зцілює від недуг. Переконалась в цьому і на власному досвіді. Радить і іншим знайти гармонію між собою та навколишнім світом.